Незабаром, 6 листопада, в Україні відзначатимуть День чоловіків. Ми вирішили запитати тернополян, чи знають вони про це свято, та що подарували б, чи хотіли б отримати у цей день. Відповіді дивіться у сюжеті. Ні, я жаль, не знаю про це свято. А які б ідеї подарунки, можливо, би запропонували для чоловіків? Відпустити його просто на волю. Знаєте, це на один день просто відпустити, щоб просто не чіпали. Забрати телефон і просто в волю на один день. А ви? Ой, я чесно навіть не знаю. Напевно, кожному чоловіку зараз в нашому світі треба більше мужності. Ви могла подарувати більше мужності, більше уваги приділяти своїм, допустим, дівчатам, своїм рідним. Напевно, це, тому що зараз дуже багато чоловіків працюють, дуже багато чоловіків їздять і не бачаться зі своїми сім'ями. Тому, напевно, дати їм можливість бути з рідними, бути там з коханою людиною. Чесно, я знаю тільки про свято жінок, а чоловіків ні. Важко сказати, все залежить від самого чоловіка. Тут варіантів може бути безліч. Наприклад, чим захоплюється чоловік, одні захоплюються рибалкою, другі машинами, там якимись деталями і аксесуарами до машин. Не знаю, одеколон якийсь гарний. Годинника, щоб не запізнювалися. Не знаю, як то кажеться, ідей є багато. Перший раз чую. Насправді не думав про таке. Це вже кожен індивідуально визначає, що кожна дівчина чи жінка знає, що потрібно її чоловіку. А якщо вона не знає, тоді краще дурниці дарувати. День чоловіків. Бачите, навіть як чоловік, то не знаю про це свято. Знаю більш такі свята, типу Покрови, День захисника, день, які там у нас ще є, День мужчин. Ще День батька, вроді, є там якісь. А от День мужчин нема. Значить, що означає, що жінки нас забули і немає якогось загального розголосу. Ми бідні чоловіки і страждаємо від цього. А який подарунок ви хотіли отримати в цей день? В першу чергу увагу. Жінки витрачатися сильно фінансово не мають змоги, так як чоловіки. Ну так, мало би бути. То хоча б, щоб увага якась була, любов, повага. Нам більше нічого не потрібно.